Наступний вірш називається «Співай, сирена». Історія знає багато прикладів, коли людині випадало керувати обставинами, підкорювати свої свідомості непіддатливу матерію повітря. І воля та впевненість зрушували з місця, закололи від неробства трамваї. Найбільш яскравим прикладом є, звісно, я. Коли вона приїхала і поселилася в цьому готелі на кілька діб, мала з собою лише одну валізу з речами. Зате там було кілька суконь, які вона планувала одягати на вечері з діловими партнерами. І вже першого вечора ми сиділи в її ванні. Черевики тягли мене на дно, вона була у своїй вечірній сукні, мокра і ділова. Схожа на сирену, якщо ви справді можете уявити сирену в готельній ванні в вечірній сукні. Нам усім випадає вибирати з того, що дарують нам проведіння і випадок. Вибір невеликий. А проте і цього вистачає, аби виловлювати дощові краплі поезії, злизувати їх гарячим язиком з віконного скла. І той, хто зберігає собі здатність відрізняти смак і масштабність любові, на яку він не має жодного права, ніколи не зможе подолати спокуси, заступити за край, зайти за розвішані на подвір'ї простирадла, за якими ховаються наші видіння. Мої сирени, мої радіоведучі, ви зі своїми освіченнями та рекламуванням, ви зі своїми неймовірними зап'ястями і мокрим волоссям. Ви співали, доки рушилася ця картонна країна. Співали, доки горів літній день. Співали, доки спливав відпущений вам час і остуджувалася вода. Залишаючи її до наступного вечора, до обов'язкової неминучої зустрічі, я озирався довкола і помічав середину червня, таку глибоку у великому місті. Всі перехожі на вулицях прихильні до нас, якщо вони бачать в небі за нами ці неймовірні спалахи та вогні. Жодні обставини не здатні опиратись людині, наділеній волею та упертістю. Незабаром повітрі запахне запиленим листям. Швидко просохне одяг, рваний нею, як шкільні підручники. Завтра зранку вона здасть свій номер, заплатить за битий посуд, залишить назавжди це місто.